Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звуть Віола, і сьогодні буде відео, яке, сподіваюся, дуже багато з вас хто любить, тому що це буде відео про мої покупки. Це, ну, навіть не знаю точно за який період, але, мабуть, десь місяці 2-3 точно, те, що у мене назбиралося. Я дочекалася деяких посилочок з України, які мені чоловік привіз, ну і тепер можу вам все показати. Перше, що хочу вам показати, це не вишивальне, але думаю, що вам сподобається. Це отакі гарні українські дітки, в'язані гачком. Їх робить дівчина з Запоріжжя. Ми з нею разом працювали в аеропорту. І я таку парочку замовляла для своїх подруг, для однієї, для іншої подруги. Ну і мій чоловік дізнався, що я подругам такі подарунки робила, і так само вирішив мені замовити цю парочку у Альони. І тому, якщо когось цікавить, я залишу посилання під відео, тому що мені дуже подобається, і дівчата мої були в захваті. Дуже охайні, дуже гарні іграшки, тому вони тепер нагадують мені про мою батьківщину і так само піднімають мені настрій. Ну, з невишивального це, в принципі, все. Що ще я купляла, що зараз вам показувати не буду, це тканини. Я вже частенько про них говорила, що я замовляю тканини на німецькому eBay лотами. Дуже хороші, вигідні пропозиції трапляються. Це не під конкретний якийсь проект, це взагалі, коли виходить дуже гарна ціна. Ну і так само продавець туди ще вкладає такі величенькі шматочки різних тканин. Так що у мене кілька таких придбань теж було. Показувати їх зараз не буду. Ну і так само у мене були куплені журнали Cross Stitch і одна книжка з чобітками, які я показувала в своїх тижнях, тому теж зараз не буду повторюватися. Ну і давайте з вами перейдемо до наборчиків. Ну, хоча перед наборчиками ще маленька покупочка. Це бобінки з Аліекспресу. Замовила собі картонні. Треба буде перемотати ниточки, які в мене є. Особливо ниточки Амо, ті, що я замовляла теж на Аліекспрес, які йдуть як аналог DMC, бавовняні, і якими я вишивала свій сюжет з буклету Dimensions. Ну, тут у мене, здається, 400, так що має мені це стати в нагоді. І так само мені приїхали з України ниточки, як ви бачите, це в мене почечок від мережки. Тут у мене як нарізка, так і цілі моточки. Це я замовляла для двох проєктів, про які теж сьогодні вам розкажу. Ну і трапилася зі мною тут така одна історія, тому що на один з проєктів мені довелося багатенько замовляти різних матеріалів в різних місцях. Ну і так само я вирішила, ну не в перший раз, ну, але в Німеччині замовляю не перший раз, але саме в цьому магазині перший. Мені там потрібен був деякий бісер Мілхіл, якого ніде не було. Там всього 3 або 4 мені було треба цих коробочки. Ну і так як там доставка йшла 5 євро, я вирішила дозамовити ще 2 ниточки, які мені теж були потрібні під один з проєктів. От зараз котрі з них, котрі, оці, здається, так, ці. Тому що, ну, думаю, вже 5 євро платити за доставку, хоча нитка, щоб ви розуміли, в Німеччині один моток 1 євро коштує, це дуже дорого. От. Ну і я їх замовила, і потім почала, там мені треба був бісер Магніфіка від Мілхіл. Я його, ну, почала дивитися, що він, так зрозуміло, зняти з виробництва, ніде його немає. Ну і я вже вирішила, що тим більше на цьому сайті німецькому було написано, що вони десь протягом 4 робочих днів збирають посилку. Пройшло майже 2 тижні, я подумала, що вони, скоріш за все, мені цю посилку не відправлять, тому що вони нічого мені не написали, ні що є в наявності, нічого немає в наявності, нічого. І, ну, я вирішила зробити дозамовлення в Україні, так як якраз уже мій чоловік збирався їхати. Дозамовила бісер, який мені там теж був потрібен, і дозамовила ці 2 ниточки. Ну, а потім цей магазин німецький вирішив через 2 тижні, без жодних повідомлень, просто вони списали з моєї картки гроші, тому що я PayPal вказувала при реєстрації, просто списали, прислали і сказали, ось вам ваші 2 ниточки, ось вам ваші пару коробочок Мілхілу, а, наприклад, цієї Магніфіки там так і немає. Тобто я, в принципі, робила замовлення раді цієї Магніфіки, тому що вона у них світилася
все, як те, що є в наявності. І виявилося, що весь цей бісер, який я у них купила, ці дві коробочки, я його вже встигла замовити в інших місцях. Я замовила ці нитки, мало того, що я заплатила за них дорого, заплатила за доставку 5 євро, але тієї магніфіки так і не отримала. Так що отака от у мене історія з німецьким сайтом. Але що я вам хочу сказати, от зараз порівняла я ці моточки, і от особливо цей номер, я думаю, що вам неозброєним оком видно, наскільки він відрізняється. Це номер 927, і тут навіть, я розумію, що ну, в партіях так відрізняється. Звичайно, що це різні партії, тобто різні країни, але бачите, навіть етикетки відрізняються за зовнішнім виглядом. І відрізняється так само штрих-код, номер. Хоча ні, отут штрих-код, номер де той самий збоку, а тут згори якісь цифри, вони відрізняються. От тут збоку по-іншому виглядає етикетка. Ну і сам колір так само відрізняється. В цьому кольорі теж є невеличка відмінність. Ну, я думаю, що теж видно. Хоча в цьому більш темному відтінку вона така більш помітна. Так що це мої ниточки. І зараз давайте з вами поглянемо, на які процеси я це замовила. Я сюди все складала в цю коробку, тому що багатенько треба було всього назбирати. Я собі купила ось таку схему від Bella Filippina. Вона в мене вже, бачите, я її вже туди-сюди витягала мільйон разів, а потім вирішила, що треба просто ключ дістати і покласти його не всередину, так як тут воно, як така, як папочка виглядає, бачите, схема. От, я, ну, скажу чесно, я люблю вишивати янголів. Русалки від Мірабілі мені ніколи не подобались. Ну як, вони, не, ну ясно, що я не кажу, що вони погані, завдяки тій кількості різних елементів, які так, ну та додаткових матеріалів, які використовуються. Звичайно, що вони дуже багато виглядають, дуже ну так гарно, так, але мені не подобається проробка облич, рук і так далі. У Нури Корбет. Ну а тут, коли я побачила дизайни від Bella Filippina, мені стало цікаво. І найбільше, що мені звичайно було цікаво, це повишивати різними елементами, тому що тут не тільки бісер, тут ще є ватерліліс шовк і тут є трежерси. У мене ще немає цієї тканини, але я купила фарбу, теж в одному з відео показувала. Буду намагатися пофарбувати. У мене є такого зеленого, такого десь кольору тканина. Я хочу спробувати її трошки поплямити таким більш синім якимось відтінком і спробувати з неї зробити таку, ну, відповідну основу до цього дизайну. Тут уже собі ключ я все підписувала, малювала, шукала якісь заміни, думала, можливо, в того щось замовити. Ну, але ось вона моя коробочка. Ці два моточка – це для іншого проєкту, це я пізніше покажу. А це у мене шовк, три кольори шовку, такого дуже гарного тут будуть використовуватися, і дуже гарні переходи, і навіть тільки от у ці можна сказати, що переход просто якби від такого, ну, блакитно-бірюзового до майже білого, а в цих двох моточках тут навіть не по два кольори, тут більше, тому такий меланжевий гарний перехід. Я ще шовком не вишивала, тому буде мені цікаво. Так само тут три крейники використовуються, ось вони, ці кольори. І, ну, завдяки тому, що я бісер замовила і в Україні, і на цьому німецькому сайті, і ще на інших сайтах замовляла, тому в мене деяких номерів вийшло по дві катушечки. Ну, але ще, що тут з трежерсів, давайте подивимося. Це у мене, так, не фокусується, не хоче фокусуватися. Зірочка, такі мушельки, ще тут мушельки, їх дві має бути. Далі отакі, такі, не знаю, маргаритки, мабуть, як вони правильно називаються. Крапельки отакі, чотири штучки тут, здається, є. Ну і бісер, дуже гарних відтінків і також саме різних розмірів. І я шукала, чим замінити магніфіку. Ну і десь мені трапилася інформація, що можна замінити на бісер Тохо. Я замовила от в Харизмі на українському сайті, але там прямо було написано, що типу, замінити на отакий номер в 11 розмірі. Але магніфіка, вона ж крупніша, я так розумію. Вона не 11, а цей у мене йде
бісер, можливо, він кольору відповідного, але він меншого розміру. А тут, якщо подивитися на прев'ю, я не знаю, чи це буде видно, от ось цих таких, ну, бачите, такі дужечки, якби йдуть. І тут має нашиватися саме цей білий бісер. І, звичайно, що він би має бути крупніший. Ну, але я подивлюся. Я думаю, що якщо до того моменту, як я це не думаю вишивати, нічого я не знайду, то буду вишивати цим бісером так, як він є. Так, ну, тут у мене ниточки на цей проєкт і ще на один, до якого так само я в мережки докупила отакі перлєшки. І тут ще в мене є біла перлєшка в нарізці. Це у мене. Так, зараз я тут його знайду, буклет цей. Бо я тут все накидала на купу. Ага. Це у мене ось такий буклет від Just Nan. Чесно кажучи, я вперше придбала дизайн цієї фірми. Не скажу, що я якийсь великий фанат, чи мені прям дуже сильно подобається дивитися, коли дівчата відшивають. Ну, звичайно, що цікаво, так, ну, якби дивимося на різні процеси, але тут я цей буклет знайшла на німецькому eBay, він дуже недорого коштував, і тут ще йде оцей пак з бісером, і так само там є один такий кристалик, як серденько, який нашивається отут в центрі. Тому я купила, так як, ну, я вже сказала, коштував він недорого, називається Dream Garden. Ну, не буду зараз доставати його. От. Keep in your heart a place for dreams. Зберігай в своєму серці місце для мрій. Дуже гарний напис, гарні кольори. Тому я придбала. У мене тканинок зелений льон є. З тих шматочків якраз, які на німецькому eBay купувалися. Тому я думаю, що мені вдасться підібрати відповідну основу і так само вишити. Тепер у мене все для цього дизайна є. Так, ну і далі покажу наборчики, які мені з України приїхали, які я замовляла. Ось такий Dimensions. Ну, в принципі, дуже відомий набір, нічого тут такого немає. Купувала з рук у дівчинки, яка розпродавала свої запаси. Люблю цей сюжет, взагалі мені подобаються мушлі у відшиві, тому з задоволенням буду його відшивати. Далі, так як я робила замовлення в Мурчиному рукоділлі, замовляла якраз бісер оцей, який мені потім знову прийшов з німецького сайту. Ну, знаєте, це так смішно, замовляла бісер і в додаток до бісера купила великий набір. Ну, але так буває. І купила я оцю мережку. У нас трошки темновато, дівчат, перепрошую. Сподіваюся, що при монтуванні я зможу це поправити. Це, ну, відносна новинка, так, здається, минулого чи позаминулого року. Чудовий такий пейзаж з виноградними полями, морем. Дуже мені подобається цей сюжет. І тому я обов'язково буду вишивати, тому що мені дуже подобається саме схема мережки у відшиві. Тому що коли вишиваєш, мені подобається і якби логіка схеми, як прокладений шлях для ниточки. Ну, це все дуже цікаво, і тобто цікаво не тільки отримати готову гарну роботу, але і сам цей процес вишивки, він також доставляє велике задоволення. Тому цей наборчик я так само буду з радістю відшивати. Далі я купила два набори від Millhill з серії «Кельтські Санти». Це ірландський Санта і Санта Уельсу. У мене був, до речі, покажу вам зараз, тому що він у мене навіть з цінником тут. Такий шотландський Санта з цієї серії. Бачите, він коштував 215 євро. Не знаю, це, мабуть, роки 4 тому. О, євро, гривні. 215 гривень. Це, мабуть, роки 4 тому було. Ну, зараз ціни вже зовсім-зовсім інші. Ну, я вишила серію піратських сан, так, оці пірати, три їх якраз у мене всі вишиті. І тоді купила цього, бо мені сподобався. Ну, і тепер докупила цих двох, тому що, ну, вони класні, вони реально класні, я люблю такий стиль. І тут, бачите, ниточки таких теж трохи приглушених відтінків. Ну, мені подобається, я думаю, що вони трьох теж будуть дуже-дуже гарно виглядати на ялинці. Так.
Далі покажу вам отакий набір від Еви Розенштант. Я її, цих наборів ніколи не відшивала, у мене ніколи не було. Тут теж трапилася добра пропозиція, тут є такий сайт в Німеччині, по типу нашого OLX, де теж люди продають різні свої речі. І трапився мені оцей, тому що, от бачите, його ціна, яка була колись, і то це було ще колись-колись, так, це явно, що це не свіжа ціна, я його купила за 20 євро. Я вважаю, що це дуже хороше придбання. Такий гарний має бути банер з квіточками, їх називають віолами, що мене трошки дивує, тому що мене звуть Віола. Звичайно, що Віола перекладається з латинської як фіалка, але я ніколи раніше не чула, щоб квіти саме віолами називали. Завжди казали фіалки або ці анютини глазки. А щоб віолами називали квіти, це якось тенденція якихось останніх років. Тому що я, так як маю таке ім'я, то я би звернула на це увагу. І тут дуже гарна комплектація. Тут льняна основа, рівномірка і дуже гарні кольори ниточок. Тільки подивіться. Тож коли так дивишся, воно навіть цього не видно, цей зелений, він взагалі весь якось зливається, здається. А тут видно, які гарні, чудові, такі свіжі весняні кольори. Тому цей набір, я впевнена, теж буде колись із задоволенням вишиватися. Хіба що тут немає тільки оцих металевих частин для того, щоб зробити верх і низ. Але я думаю, що теж можна щось придумати з оформленням. Далі з такого теж простого, знаного. Це міні-голд з маячком. Я нещодавно купила так само один. У мене їх цих маленьких два наразі. Ті, що мені найбільше подобаються, ті я і придбала. Так як в цьому році я вишила Rocky Point, то два ще маленьких таких, якщо там десь разом на одну стіну повісити. А не знаю, якщо ці два вишию і захочеться ще, то я думаю, що, слава Богу, вони ще не зняті з виробництва. Тому можна буде вишити. І ще один мінік, який я придбала. Це янгол. Я люблю вишивати янголів. Тут гарна, до речі, 16-та Аїда, яку, я думаю, можна замінити на вінтажний льон. Саме така основа, на якій я зараз вишиваю свого великого янгола від Lavender & Lace. У мене є маленький шматочок. Теж з цих залишків, не з залишків, а з цих додатків, які мені завжди на eBay в лотах трапляються. Так що я думаю, що я би замінила на ту основу. Він якраз гарно буде до неї пасувати. Тут є золотиста ниточка, є пришивні елементи. І вирішила теж собі його придбати, тому що дійсно люблю янголів у вишивці. Далі. Купила я на німецькому eBay два наборчики. Це пермін. Я ще не вишивала від перміну нічого. У мене є один набір теж з eBay, але не вишивала його. Такі два маленькі сюжети. Зазвичай я взагалі такі маленькі не купую. Бо в мене найменше це, що із того, що я вишиваю, це мілхіли або мініки від Dimensions. Там брошка якась, так, але або іграшка. Але щоб от прям сюжет в картину був у мене маленький, я такого зазвичай не купую. Але тут ось така комплектація. Продавець відкривав ці набори, тому що фотографував їх повністю, як вони всередині виглядають. Я так розумію, що вони були нові, просто він їх відкрив, щоб показати, що всередині. Хоча теж так дивно, можливо, людина не знається просто на тому, що таке новий запакований набір. Але тут ниточки DMC, хоча тканинка тут Аїда, не рівномірка. Але такі два гарненькі маленькі морські сюжетики. Так як я оформлюю підвіконня в морському стилі, в цьому році у мене маячок стояв. Ці тут скільки? 10 на 12 сантиметрів, вони одного розміру, вони, може, навіть отак от було б краще, так, щоб вони один на одного дивилися. Можна буде рамочки сюди підібрати однакові. І влітку на підвіконні зробити декор з такими морськими сюжетами. Я думаю, що я такі сюжети буду брати як дорожній процес, або на море, або взагалі десь в дорозі вишивати. І ще вам покажу. Трапився мені один дуже цікавий лот, так само на німецькому eBay. Дуже вигідний, дуже.
Тут 4 набори я купила. Ну, давайте я вам покажу по одному. Перший, в принципі, той набірчик, який я хотіла. Це отакі калібрі Creative Accents. Він, бачите, в такому стані, відкритий, але ниточки є. Тканинка тут Аїда, яку я теж, скоріш за все, би замінила. Схема є, тому нічого страшного, що він в такому стані. Ну, дуже-дуже вигідно мені трапилось, тому я вирішила, навіть не роздумуючи, придбавати. І другий сюжет, який теж ну, таким виявився цікавим, це отакий сюжет від Ланарте. Мелісса називається. Ну, і я, якщо чесно, я думала з цього лоту залишити собі тільки оцих колібрі, а ці всі три продати, так як у мене чоловік буде їхати в Україну, я зазвичай залишки від наборів продаю, він якраз вивозить і, ну, дівчатам відправляє, хто у мене замовляє. Тому що, ну, сюжет не дуже мій, так чесно скажу. Ну, він цікавий, але не дуже мій. Але коли я подивилася на ці ниточки, і тут ще, окрім того, що тут золота ниточка, тут ще металік іде, і блакитний, і фіолетовий, і рожевий. Звичайно, я розумію, що це, мабуть, DMC металіки ці, які не дуже приємні у відшиві. Але ви тільки подивіться, яка палітра. Якщо чесно, тут мене більше за все зацікавила саме ця палітра. Тому я наразі цей набір продавати не буду. Він 23x27, не дуже великий. Я думаю, що можна тканинку тут замінити, бо в наборі йде Аїда. Ну і просто ці ниточки, вони мене захоплюють, тому я наразі цей наборчик залишаю. Ну, а два наборчики ще, які були в цьому лоті, і які я обов'язково продам за ну, невеличку якусь там ціну. Я вам зараз їх покажу. І якщо вас цікавить, то ви мені напишіть в особисті, або під відео, або в інстаграмі напишіть. І тоді чоловік в кінці місяця буде їхати в Україну. І якщо щось, то я тоді можу вам ці наборчики продати. Це у нас отакий гарний діснеївський сюжет. Дісней колекція. Дизайнер Дебі Мінтон. Так, вибачте, щось я вам тут показую, щось не те. Ось такий гарний. Ну, у мене вже, я люблю Вінні-Пуха, дуже люблю цю тему, але у мене вже дітки не такі маленькі. Ну, і тут біла основа, але я думаю, якщо замінити на якусь таку зелененьку, може, або блакитну навіть, то буде гарно. Дуже яскраві, гарні ниточки. Так що, якщо когось цікавить, то напишіть мені. І другий наборчик – це такий Dimensions. Це друкований хрест. Тут, як ви бачите, друкований хрест і гладь. От ці стрічки вишиваються гладдю. Текст у нас, це як весільна метрика. Текст у нас надрукований, а отут вже треба буде вишити метричні дані. Таке серденько. І тут просто надзвичайного кольору нитки. Якщо чесно, я вже теж думала розібрати цей набір просто як донор на нитки. Тому що ну, вони прекрасні. Вони прекрасні, вони такі, що їх, знаєте, як зефір, якийсь повітряний такий, який просто хочеться з'їсти. От. Тканинка з нанесеними хрестиками. Ну, я думаю, що цей набір якоїсь презентації спеціальної не потребує. Якщо вас зацікавило, дівчата, напишіть мені 350 гривень. Я думаю, що цей набір більше точно не буде коштувати. От. Якщо когось зацікавить, то напишіть мені. От, цей за 350, цей за 250. От. Якщо когось цікавить, то напишіть мені, тоді зможу вам наприкінці місяця відправити. Ну і остання моя покупочка. Це ось такий гарний фетровий банер від Буцили. Я вже давно його хотіла. Я не так багато вишиваю фетру, але трошки щось роблю. В планах у мене ще чобіток для сестри зробити, буду намагатися в цьому році встигнути. Навряд чи я встигну і банер, і чобіток, але, звичайно, б хотілося. Але мені дуже хотілося. Хотілося цю роботу. Вона в довжину 56 сантиметрів приблизно буде. Дуже гарний, я взагалі люблю різдвяну тему. І тут мені подобаються такі обличчя, такі гарні зроблені. І що цікаво, в цьому наборі теж є золота ниточка і є тут гірлянда. Ще не знаю, нічого не відкривала, як воно буде виглядати,
Але оці всі елементи, бачите, отут мають якось, мабуть, прорізатися тут отвори під ці лампочки. І буде такий гарний банер. От, так що, не знаю, чи в цьому році, ну, хотілося б, звичайно, в цьому році, але чобіток мені якби важливіше буде зробити. Тому, можливо, трошки цей наборчик почекає. Але він прекрасний. Прекрасний. І тут такі незвичні кольори фетру. Я ж кажу, я не так багато того фетру робила, але у мене якось все таке, ну, якісь яскраві кольори, більш такі повторювальні. А тут темно-сині, якісь кілька видів коричневого, такий бордовий, зелений болотяний колір. Дуже цікаво. Так що я із задоволенням теж колись до цього наборчика приступлю. Це всі мої покупки, які я вам хотіла показати, хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам це відео сподобалось. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Скоро зустрінемося в вишивальних тижнях. Всім па-па!